Славиться Прилуцька земля талановитими людьми, палкими творцями великого мистецтва. Саме таким і був наш земляк Володимир Бойко. 90-ту річницю від дня народження цього співака, народного артиста України, провідного соліста національного заслуженого академічного народного хору України імені Григорія Вєрьовки, почесного громадянина Прилук, 10 квітня відзначала українська спільнота. Не залишились осторонь ювілею співучого сина України і прилучани. Святкова зала міського будинку культури об'єднала шанувальників таланту Володимира Бойка, його рідних, друзів, підростаюче творче покоління представників міської влади. Ця людина прославляла своє місто далеко поза його межами. І де б не був Володимир Бойко, він завжди говорив про те, що він родом із міста Прилуки. Треба навчитися цінувати той величезний внесок, який зробив Володимир Бойко у розвиток української народної пісні, у її популяризацію, у те, щоб велике українське слово, чарівна українська мелодія, а отже разом із нею наша душа були знані в усьому світі. Життєвий шлях Володимира Івановича Бойка розпочався у звичайній прилуцькій робітничій родині. Далі було навчання у 13-й школі, після закінчення якої настали трудові будні на підприємствах на різних робочих посадах. Та працюючи вантажником чи трактористом, Бойко паралельно займався справою, до якої лежала душа – це українська пісня, якій у подальшому митець присвятив усе своє життя. Теплими спогадами про свого батька поділився син Тарас Бойко. Чоловік разом зі своїми дітьми, 5 онуками Володимира Івановича, завітав до Прилук, малої батьківщини видатного співака. Хочу сказати про батька кілька слів. Володимир Іванович прожив красиве життя. Ця краса була в першу чергу пов'язана, звичайно, з Прилуками, найкрасивішим містом в Україні. Його запрошували і в Київську оперу співати, але він залишився вірним хору «Вєрьовки», українські народні пісні. І все своє життя, 50 з лишнім років, він пропрацював в хорі. І хочу побажати вам всім пам'ятати про те, що серед нас дійсно живі справжні герої, справжні таланти, щоб ми шукали, знаходили, підтримували, щоб нам було ким гордитися. Бас профундо – саме таким голосом був наділений Володимир Бойко, дозволив співаку зажити слави далеко за межами України. Проте зіркової хвороби у чоловіка не було ніколи, згадують прилуцькі товариші співака. Його приїзд у місто Прилуки завжди починався або закінчувався концертом в трудовому колективі. Він не вимагав великої сцени, гучної аудиторії. Для нього сценою була і колгоспне поле, тракторна бригада, ферма, цех заводу і фабрики. Він війшов в нашу пісенну історію. Його голос звучав на всіх континентах планети. Йому аплодували майже 50 країн світу. Аби пам'ять про Володимира Бойка збереглася в якомога більшої кількості поколінь, Павло та Ольга Чернікови написали книгу про прилучанина, свого друга, співучий син України, де згадуються цікаві факти з біографії митця. Завжди, де б він не був, він завжди любив Прилуки, любив свою малу батьківщину. І говорив, я з козацьких Прилуки, я козак із козацьких Прилуки. Я думаю, що слава його буде продовжена. Спасибі раді ветеранів, спасибі міській раді, що думають про те, що наші таланти завжди повинні бути з нами, повинні розквітати і повинні про них пам'ятати. З-поміж власної кар'єри, сім'ї, друзів Володимир Бойко піклувався, аби українська пісня була на вустах у жителів Прилуцького краю. На цю справу він завжди знаходив час, сили та енергію. Завжди хвилювався про те, щоб у нас у Прилуках був хор народний, не просто самодіяльний, а щоб був хор на професійній основі.
І тому він відшукував таланти не тільки в Прилуках, а і в Прилуцькому районі. Дуже часто їздив із телевізійною програмою «Грай гармонь», де також він слухав самодіяльних артистів. А у нас у Прилуцькому районі відвідував репетиції і навіть співав з нашим хором як соліст. Для нас це була величезна така подія. І сьогодні у Прилуках українська пісня дійсно процвітає. Доказом цьому є робота вокалістів та творчих колективів міста. Прилуцька громада пишається, що саме в нашому місті взяв витоки талант Володимира Бойка. А любов, прищеплену до співу ще в дитинстві, чоловік зміг пронести крізь усе життя та щиро ділився цим почуттям.